Відомий херсонський волонтер у Запоріжжі здійснив давню мрію. Запорізькі стоматологи-волонтери повернули посмішку дяді Гріші символічно у день визволення Херсона. Григорій Янченко, більш відомий як дядя Гріша, волонтер з Херсона, прийшов до стоматологічної клініки, аби втілити у життя давню мрію – отримати голівудську посмішку. Ось така ситуація була у дяді Гріші до моменту, як він попав до нас. Із лікарем-стоматологом Володимиром Стефанів дядя Гріша познайомився у 2014-му на передовій. Разом волонтерили. Він безоплатно допомагає військовим. Тоді Володимир Стефанів і пообіцяв повернути посмішку відомому херсонцю. Виконати обіцяне вдалося, коли дядю Грішу евакуювали до Запоріжжя. Робота дуже складна, тому що прийшлося в першому етапі поудаляти всі корінці, які вже відновленню не підлягали, встановити 12 імплантів по 6 на кожній щелепі, зняли відбитки і робота пішла в лабораторію. Враховуючи бажання пацієнта і наші можливості, практично вдалося повністю відбурити зубний ряд. Це ми вже сьогодні фіксуємо роботу і вже її можна буде експлуатувати кожен день. Незнімна конструкція буде. Зараз зафіксуємо і будемо їсти вже перше яблуко. Як Голлівуд, Боже. Як обіцяв. Ну так мені страшно дивитися на себе. Все, тепер на дискотеку. Дякую. Процедура з відновлення посмішки тривала майже місяць. Робота була завершена саме у день визволення Херсона. Я вчора цілий вечір, як сказати правильно, плакати не плакав, але такий був настрій, що скоріше вдома поїхати. Тому що мені здається, що Херсон без мене не Херсон. Вже сьогодні дядя Гріша повертається до рідного Херсона. Каже, вже має багато планів. Зараз би хотілося поговорити з моїм напарником по поїздкам на схід, з Корояном, з Санею Саньком, з Вадіком, який мені допоміг виїхати, з Владом, який допоміг мені виїхати в Запоріжжя. Ну, з багатьма. Ну, і в першу чергу хотіли би пойти садити на кладовище до своєї жінки. Анна Чаровата, Суспільне, Дякую. Новини Запоріжжя. Дякую всім лікарям. Боже.